Хмельничанка Марина сьогодні принесла на утилізацію до екобуса мастило від генератора, яким користується в приватному будинку. Зараз часті відключення електроенергії, оскільки зима, доводиться вмикати генератор, і через те залишається багато рідини масла, яку ми не знаємо, куди збувати. Не хочеться виливати просто у канаву саму цю рідину, тому що шкодить екології. Використане мастило від генераторів екобус від розумного довкілля став приймати місяць тому, коли як альтернативу для добування електроенергії їх стали купувати в свої помешкання жителі міста, говорить обліковець Віталій Осика. Відходи, каже, слід приносити в щільно закритій тарі. Масло воно йде як хімічний на переробку, як хімія, вся остальна в нас йде на переробку, вивозять в Київ, там переробляють. Віталій Осика говорить, розумне довкілля приймає використані мастила лише від громадян, оскільки послуга утилізації є платною і кошти на неї витрачаються з бюджету громади. За словами керівника офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Івана Підопригори, на утилізацію небезпечних відходів витрачають до 900 тисяч гривень бюджетних коштів на рік. Підприємства платять за неї самі. Також збут використаних ними рідин регулюється чинним законодавством і його контролює екоінспекція. Водночас такий же контроль за громадянами, які вирішили використовувати в побуті генератори, не здійснюється і вони самі мусять проявляти екосвідомість. Про це розповідає завідувачка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Наталія Міронова. За її словами, неправильний збут відпрацьованих відходів від двигуна може зашкодити здоров'ю людини та довкіллю. Ми всі розуміємо шкоду від важких металів. Це і нервова система, і системи кругообігу. Також є такі речовини, які називаються канцерогенні. Тобто вони обумовлюють розвиток онкологічних захворювань. Потрапляючи в екологічну систему через ґрунт, через воду, вони надходять до рослин, тварин. А якщо мова йде про ті рослини, які потім, ну, до прикладу, мешканці вирощують на своїх ділянках, потрапляють якості їжі повертаються до людини. Графік, адрес стоянок екобуса в лютому ви можете побачити зараз на екрані. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.